Терористи не мають бути туристами. Про це заявив депутат Верховної Ради Олександр Качура. Він повідомив, що разом з МЗС парламентарі напрацювали постанову щодо обмеження видачі шенгенських віз для громадян держави-агресора – Російської Федерації. Понад 30 народних депутатів підтримали підписом цю ініціативу, і сьогодні вона була зареєстрована. Качура заявляє, що головна вимога до партнерів проста та зрозуміла. Росія має бути ізольована від цивілізованого світу як держава-агресор і держава-терорист. За словами парламентаря, згідно з соціологічними опитуваннями, більшість громадян РФ підтримують цю війну, саме тому вони мають розділяти відповідальність за ті злочини, що чинить їх армія. Крім того, такий превентивний захід допоможе зупинити поширення рашистської ідеології та російських наративів.